Балада про схід і захід Історія створення. За основу балади про схід і захід узято реальний випадок, що стався на північно-західному кордоні Британської Індії. Місцевий абрек на ім'я Камаль із 12 бійцями втік на заколотний кордон і вкрав лошицю полковника. Полковничий син вирушає на вздогін за Камалем. Він наздогнав Камаля, відбувається поєдинок не на життя, а на смерть. Однак кожний побачив сміливість іншого, і повага до ворога здолала ненависть. Усе закінчилося досить мирно. Камаль і полковничий син присягнулися на вічну дружбу, стали братами не по крові, а по духу. Переповідаючи цю реальну подію, Кіплінг насичує її філософським змістом. У баладі йдеться не тільки про зіткнення двох чоловіків, двох ворожих сил, а й про конфлікт двох світів Сходу і Заходу. Це не лише сторони світу. А й утілення різних вірувань, позицій, світоглядів і урешті-решт народів. Дослівна перша фраза балади перекладається так: захід є захід, а схід є схід. З місця вони не зійдуть. Але весь текст доводить думку про те, що хоча захід і схід ніколи не зрушать з місця, людина з людиною, незважаючи на різницю в поглядах, національну і релігійну належність, Завжди можуть порозумітися і зблизитися духовно. Це шлях до духовного єднання людства, від чого залежить доля Землі. Світосприйняття письменника відзначається особливою толерантністю. Він утверджував думку про те, що немає заходу без сходу, а сходу без заходу, що всі частини поєднуються в одному цілому, що світ різнобарвний і багатоликий. Тому завдання справжньої людини увібрати, зрозуміти, поважати і полюбити це розмаїття.